Вчора ми почали проводити відкриття сезону на озері Чеха. Ми проводимо чемпіонат області. Вчора у нас змагалися на дистанції, діти на дистанції 500, 1000 і 3000 метрів. Геннадій Кулак – тренер з плавання. Нам він розповів, чим відкрита вода відрізняється від басейну. Більше гартується характер, вольові якості, тобто діти більше пливуть на своєму характері. Вчора пливли великі дистанції, сьогодні коротші. Вчора були погодні умови краще, сьогодні гірше. Ну, характер всі показують. Дмитро Яременко вчора показав п'ятий результат на кілометровій дистанції серед юнаків 2010 року народження. Перший раз я плив кілометр, тобто я ніколи не плавав. Ми відкриваємо відкриту воду і ми себе пробуємо. А от Софія Мережко вчора показала кращий час на дистанції півкілометра серед дівчат 2012 року народження. Перші було трішечки складнувати, було потрібно знайти темп, потім розігрілася, почала додати і приплила добре. Третьою у цьому запливі фінішувала Анастасія Доценка. Сьогодні Настя хоче покращити свій результат. Сьогодні буде все, думаю, пропливу нормально, надіюсь на це. Попробую можливості свої. Мати Анастасії Ніна говорить, донька сама вибрала цей вид спорту. Це її рішення, це її вибір. Я розумію, що складно, холодно, погодні умови такі, але якщо ми виховуємо в дітях відповідальність і прагнення до якихось досягнень, то вони іноді повинні переборювати себе і йти вперед, а ми їх повинні підтримувати. У суботу спортсмени долали довгі дистанції. Найстаршому з них 58 років, наймолодшому – 7. Сьогодні плавці змагались на коротких – 100 та 200 метрів. Наймолодша учасниця чемпіонату, 7-річна Кіра Касьян, поділилась враженнями від запливу. Вначалі було страшно, а потім нормально. "85 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті області з плавання на відкритій воді. За два дні вони розіграли 22 комплекти медалей. Олександр Качанов, Євген Абрасимов, Суспільне новини, Суми.